купають, можна зараз знімати. Це на відбитих позиціях ворків, пошкоджені артилерії. Їх уже не можна використовувати, а потрібно знищувати. Добре, безумовно, все пристрій. Там ставлять такі проводочки через крону. Тобто це дуже сильно впливає на швидкість просування, тому що дуже обережно доводиться працювати. Мимо того, що вони насунули туди в землю, ти ще дивишся на розтяжки, ти ще дивишся на те, що не взірвалась мінометна міна, що не взірвалась бомба лежить, і просуваєшся дуже повільно. По натовським стандартам просування однієї людини за 4 години роботи 7 квадратних метрів. Уявляєте? Але тут так не працює. А я кричав, блядь, ну, всім на саме воздух, а вони, блядь, стоять, як не лежиться, і мені лежить. На мені зараз сапоги для саперів. Не знаю, країну-виробник, але для саперів це дуже необхідна річ, тому що наступивши на протипіхотну міну, чи ПФМ-ку, чи ПМН-ку, ноги остаються цілими. Ну, особливо на лінії зіткнення все просто. Міношукачами навіть неможливо працювати, тому що все в осколках. Все поле, вся посадка, все в осколках, і ти там уже береш щуп і потихеньку продвигаєшся. Прежде чим туди вже тикати щупом, він проходить візуальний контакт з місцевістю. Ну, дивиться, лягає, встає, навколішках дивиться, тому що на кожному уровні чоловічому по-різному видно це все. Якщо немає розтяжок, він двигається щупом собі під ногу швидко, чуб міну не обнаружив, став і так пішов. А скорость 0,1, 0,2, було таке 0,0. Чуєш, то може ти запитаєш. Це, коротше, в принципі, ще є 2 тижні. Я їм казав, що, типа, що вони заробляють на цьому гроші?